Вітаю ще раз усіх присутніх. Темою моєї доповіді, власне, як заповів отець Сергій, є ЮКАТ – молодіжний катехист Католицької церкви. Хотів би розпочати свою доповідь з слів папи Бенедикта XVI, котрий він власне, написав у вступі до ЮКАТУ. А написав він так. Звертаючись до молоді, тому я прошу вас, вивчайте катехизм із пристрастю і завзяттям, пожертвуйте на це час, досліджуйте його в тиші своєї кімнати, читайте разом. Якщо ви, друзі, об'єднуйтесь в групи і в начальні мережі, обмінюйтеся ідеями в інтернеті, у будь-якому випадку залишайтеся у діалозі зі своєю вірою. Так написав, власне, папа Бенедикт у вступі до, до ЮКАТу, молодіжного катехизму. Думаю, що тема, яку сьогодні ми розглядаємо, є досить актуальною, адже незабаром у жовтні місяці від 3 по 28 жовтня у Римі відбудеться 15-та звичайна асамблея синоду єпископів. Молодь, віра і розпізнання, розпізнавання покликання. Напевно, єпископи будуть також на це звертати увагу на роль цього катехизму, катехизму для, для молоді, власне, як катехізувати молодь, як заохочувати її до того, щоб вона дійсно пізнавала свою віру. Але, повертаючись до теми, взагалі, що таке юкат? Часто задають запитання. Що означає це скорочення? Це скорочення походить з англійської мови і звучить це так: Youth Catechism of Catholic Church, тобто молодіжний катехизм Католицької церкви. Це сучасна, сучасна, сучасний синтез катехизму католицької церкви, опрацьований власне, версії, про яку говорив отець Сергій з 1992 року, а також з компендіуму. Католицької церкви. На жаль, на даний момент, юкат ще не виданий українською мовою, але маємо надію, що буде виданий. Отець єпископ якраз в даний момент розглядає, як виглядає цей юкат. Він є польською мовою. Можна хто хоче поцікавитися. Зрештою, я думаю, що. Ті, хто працює з молоддю, знайомий, власне, з Юкатом, і може також щось доповісти до моєї доповіді. Але, як зрештою, прозвучало, в доповіді отця Андрія про компендіум ЮКАТ також не хоче замінити катехизму католицької церкви. Він навпаки залишається, бо катехизм католицької церкви залишається. Основним документом для церковної катехези. Натомість ЮКАТ лише хоче, завдяки своєму, своєму змісту, а також доступній молодіжній мові, сучасній графіці, стати таким провідником на стежках віри для сучасної молоді. Світова прем'єра Юкату відбулася 25 березня. 2011 року у Відні. Можна запитатися, чому саме у Відні. Це сталося тому, що спочатку ЮКАТ був запланований для німецькомовної молоді в Австрії, а також Німеччині. Але потім ця ідея настільки сподобалася папі Бенедикту, що він запрагнув. Щоб цей катехизм був ЮКАТ, молодіжний катехизм був виданий також для молоді цілої церкви. Після відня відбулася також презентація в Могунці, в Німеччині. Натомість Папа Франциск його отримав лише 13 квітня 2011 року. Після презентації, власне, цей момент презентації. Був вибраний так досить з певною такою ціллю, тому що в 2011 році в Іспанії відбулися світові дні молоді. І, власне, папа Франциск запрагнув, щоб молодь, котра приїде на ці світові дні молоді, до Іспанії, отримала власне юкат. І, власне, дякуючи співпраці з фундацією Кірхенот. Молодь в Іспанії отримала безкоштовно 700 тисяч примірників Юкату, молодіжного катехизму. ЮКАТ це найбільший християнський книжковий проект на цілому світі, він розпочався у 2006 році. завдяки співпраці кардинала Христофора Шонборна. Який, власне, також при його співпраці і співпраці папи Бенедикта під час світових днів молоді в Іспанії були видані не тільки в якійсь одній мові конкретній, але було видано в шістьох мовах. На даний момент ЮКАТ вже перекладено на 30 мов світу. Маємо надію, що це буде поширюватися, тому що ЮКАТ досить молодий катехизм, лише 7 років. Але переклад на 30 мов вже свідчить про те, що насправді цей катехизм є, користується досить широкою популярністю. Столиця Апостольська, коли дізналася про ідею кардинала Шенборна. Видати цей катехизм виключно для німецькомовних молодих католиків при співпраці з папою Бенедиктом XVI власне, запрагнули його розширити на цілу церкву. І тому, коли ми відкриємо ЮКАТ, ми можемо побачити, що папа, папа Бенедикт написав сам особисто до, до нього вступ, в якому виражає власне прагнення, щоб молодь переживала свою віру. Власне, вивчаючи катехизм, цю основу католицької віри, можемо запитатися, звідки взагалі взялася ця ідея створення такого молодіжного катехизму. А ідея зародилася ще у 2005 році завдяки катехиці Міхаелі Вон Херман і священнику Йоханнесу Ельцу, які організовували такі літні. Табори для молоді, котрі вони називали Ралікамс. На ці табори приїжджала практикуюча католицька молодь, і під час цих таборів вони читали компендіум католицької церкви, поглиблювали свої знання, обговорювали конкретні теми. І завданням цих таборів було, щоб молодь, яка Можливо, втрачає свою віру, яка щось шукає в своєму житті могла заглибитися в це багатство католицького вчення, власне, через читання і пізнання глибин католицької віри. Таким наступним поштовхом до того, щоб повстав даний молодіжний катехізм, були світові зустрічі молоді в Кьольні в 2005 році. Після цих світових днів молоді було організовано такі досить два рази літні табори, які стосувалися безпосередньо для того, щоб молодь ще глибше пізнала власне вчення католицької церкви. Під час цих двох основних літніх таборів молодь працювала з текстом на основі такого діалогу. З текстом, тобто було задане конкретне питання, і молодь старалася на основі катехизму відповісти на це конкретне питання, опираючись на катехизм католицької церкви, а також на компендіум. Насправді, це була досить велика і важка праця, щоби зрозуміти саме вчення церкви. але Наступним кроком стало те, що весною 2006 року священник, про котрого я згадував, це Йоханнес Ельц. Він був священником Лімбурзької дієцезії. запросив на свою плебанію своїх знайомих, співпрацівників, і з ним, власне, з ними почав обговорювати таку ідею створення для молоді, бо побачив насправді потребу. Що молодь однак шукає чогось, вона потребує чогось більшого. Не вистачає просто взяти катехизм чи компендіум і його прочитати, але молодь потребує мови, яка була би для них доступна, якою вони би розуміли власне вчення католицької церкви. І е, цей священник Йоханнес Ельц запросив е, Херман, е, Михайлю Хереман, яка е, є письменницею катехиткою, а також матір'ю шістьох дітей. Також запросив священника Христіана Шміта, який був священ... є священником діцезі Мюнстер, і належить до спільноти Еммануель. Також запросив видавця Бернарда Меусера, який є директором католицького видавництва Патлог в Монахіум. І, власне, вони обговорили. Що хочуть видати даний катехизм для молоді. І дискусія була досить жвавою. Дискутували про те, що, можливо, не вистачить ще сил, щоб видати даний катехизм, що це насправді потребує досить багато часу, компетенцій, конкретної співпраці з богословами, катехитами. Але, однак вони дійшли до висновку, що є досить велика потреба і варто. Однак видати, і під час цієї зустрічі вони вирішили, що вони присвятять усі свої зусилля. І за це те, що вони напишуть даний катехизм для молоді, не візьмуть жодних коштів, просто зроблять це на волонтерській основі. Першу версію катехизму ЮКАТУ було протестовано під час літніх реколекцій, в яких брало 60 молодих людей. Зрештою, в працях над цим катехизмом молодіжним взяло близько 200 осіб. Молодь найчастіше задавала питання, які найбільше її цікавили на основі катехизму католицької церкви, на основі компендіуму. Вибирали також до цього катехизму фотографії. Наукову версію цього катехизму, бо, звичайно, щоб видати такий катехизм, потреба також богослова, богослова, котрий би прочитав це, дослідив, чи там немає якихось богословських помилок. Ним став, власне, Міхаель Лангер, який є німецьким богословом, деяконом в архідіцезії монахіум. Він працює в університеті в Регенсбургу. Натомість графіку. Якщо ми поглянемо всередину катехизму, можемо побачити багато цікавих малюнків, графічних малюнків, які насправді захоплюють молодь, виконав німецький графік Олександр Ленгерке. Крім молоді, над працею катехизму брали участь також священники богослови, катехити, виключно які розмовляли німецькою. Також до цього долучився, як я вже згадав з самого початку, також митрополит Відня Христоф, Христоф Шонборн, тому що для Шонборна також було важливо взяти участь в цьому, адже він знав, як це можна зробити, адже разом з кардиналом Рацінгером він співпрацював у виданні катехизму католицької церкви, тому що був секретарем редакції. Е, яка є структура юкату? Як він, е, Що міститься всередині? Характеристичною, м, такою характеристикою ЮКАТу є те, що він тісно пов'язаний з катехизмом католицької церкви. Напевно, варто підкреслити, що новий катехизм, молодіжний катехизм не потрібно відділяти від катехизму католицької церкви, тому що наміром авторів не було замінити катехизм католицької церкви чимось новим, але тому що коли ми поглянемо всередину, можемо побачити, що Запитання, котрі є в ЮКАТі, вони мають свої показники відношення, власне, до конкретних номерів катехизму католицької церкви. І ЮКАТ має стати для молодих людей, для молоді таким своєрідним впровадженням, щоб молодь могла дійсно читати катехизм католицької церкви. І він, можна так, так сказати, стає таким фундаментом. Для сучасної катехизи церкви, молодіжної катехизи церкви. Катехизм католицької церкви для молоді використовує досить сучасну мову, використовує також, показує і хоче показати основні правди католицької віри, які вже є написані в катехизмі католицької церкви. Сама книга, самий катехизм написаний на основі конкретне питання, і на нього є конкретна відповідь, а також подано конкретний номер, відповідник, де можна його знайти власне, в катехизмі Католицької церкви. ЮКАТ складається з 527 питань і відповідей. Кожне питання є, власне, поєднане з катехизмом Католицької церкви. Також використано цитати з святого письма, також використано на полях різні крилаті вислуги, так можна вкласти, святих авторитетів церкви, різних мислителів, а також вчених. На понад 300 сторінках описується зрозумілою для молоді мовою, цілісність католицької віри, публікацію. Власне, представлено, нічого не змінено, не додано жодних нових розділів. Структура катехизму складається з чотирьох частин, подібно як катехизм Кантколицької церкви, тобто визнання віри, таїнства, християнське життя і молитва. Перша частина називається в ЮКАТі В що ми віримо? Вона, власне, становить синтез. Лекс Креденді, тобто віру, яку визнає католицька церква, яка міститься власне в Нікейсько-Константинопольському символі віри, а також передає цілу традицію правд віри. Власне, ця частина складається з 165 питань і відповідей, які є синтезом. 1039 пунктів катехизму католицької церкви. Друга частина називається Як целебруємо містерії церкви. Вона вмістить собі основні елементи лекс целебранді. Тобто Євангеліє, яке проповідує, воно займає досить важливе місце в таїнствах. Власне, в них вірні. Досвідчують спасенну містерію пасхального таїнства самого Христа. Кредо некомерційна структура, яка існує на пожертви добродіїв. Ми з вдячністю приймемо вашу допомогу. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео. Власне в цій частині міститься 113 запитань і відповідей який є, є синтезом 625 пунктів катехизму католицької церкви? Третя частина носить назву В який спосіб маємо жити в Христі. Він, власне, говорить про лекс Вівенді, тобто обов'язки, які охрещені мають виконувати в своєму житті, як мають жити згідно заповідей з вірою, котру визнають і, власне, якою прагнуть жити на щодень, тому що вірні, покликані через Ісуса Христа до гідного життя синів Божих, які живуть в любові Святого Духа, ця частина вміщує в собі 190 запитань і відповідей, які є синтезом 866 пунктів катехизму католицької церкви. Четверта частина вміщує під назвою Як ми повинні молитися, становить синтез лекс Оранді, тобто життя, молитовне життя усіх християн, На прикладі Авраама, Мойсея, особливо Ісуса Христа, який показує в досконалий спосіб, як потрібно молитися. Кожний християнин, власне, є покликаний до діалогу з Господом Богом. Особливо в молитві Отче наш, яку навчив сам Ісус Христос. Ця частина складається з 50 запитань і відповідей, які є синтезом 308 пунктів катехизму Католицької церкви. Юкат має в собі досить таку цікаву графіку. Як я вже згадав, можемо знайти досить короткі відповіді на. Конкретні запитання, які поєднані з цитатами святого письма, з крилатими висловами святих, а також вчителів віри. І це має допомогти показати молоді, що насправді віра католицької церкви вона не є сухою, що насправді люди, котрі жили перед ними святі, є також взірцями того, що можна насправді жити конкретною вірою на щодень. Говорячи, власне, про ЮКАД, варто також звернути свою увагу на вступ до, до цього документу, тому що папа Бенедикт у вступі досить такою жвавою молодіжною мовою хоче заохотити молодь, щоб молодь читала власне, катехизм. Тому що після Другого Ватиканського собору і після глибоких культурних змін власне, ЮКАТ, Став таким своєрідним катехетичним знаряддям на світові дні молоді, але він, однак, пішов трохи далі. Він поширився в інші країни, і молодь сьогодні також практикує з цілого світу, що вони хочуть дійсно пізнавати свою віру, хочуть шукати Господа Бога, тому що для них насправді віра є досить важливою. І хотів би відмітити деякі пункти, на які папа Бенедикт особливо звертає увагу. Напевно, по-перше, це те, що церква виступає проти таких поверхневих аналізів, які стосуються молоді і які легко ведуть до такої критики молоді, тому що часто думають, що молодь насправді якась несерйозна. Можливо, несерйозно сприймає свою е, віру, але папа Бенедикт говорить про те, що сучасні люди, насправді, молодь не така поверхнева, як часто її про це, е, як її приписують. Часто молодь насправді шукає Христа в своєму житті. Однак їм потрібно дати конкретну вказівку, за, за ким потрібно йти. По-друге, е, напевно. Папа відзначає те, що церква проголошує правду, і церква не стосує жодної якоїсь суспільної маніпуляції стосовно молоді. І, власне, папа Бенедикт про це пише так: цей додаток до катехизму не прикрашає вас, він не пропонує прості рішення, він закликає до нового життя з вашої сторони. Він пропонує вам послання святого Євангелія як дорогоцінну перлину, за яку ви можете віддати все. Тобто, папа хоче показати, що це не просто якась звичайна книжечка, яку можна прочитати і залишити, але насправді вона потребує глибоких роздумів, щоб дійсно втілити це в життя. По-третє, папа Бенедикт звертає про те, що церква через парафії і спільноти у цілому світі враховує широку гаму тих, які. Хочуть сприйняти це послання і шукає, нов... шукає нової мови, щоб дійсно розв'язувати сучасні проблеми молоді. І папа, власне, про це пише так: ми зрозуміли, що не тільки континенти і культури народів різні, але також в рамках окремих суспільств різних континентів існує різноманітність. Працівник має інший менталітет, ніж селянин, фізик, ніж філолог, підприємець та журналіст, молодь та літні люди. З цієї причини, у мові і в думках ми повинні були поставити себе вище від усіх відмінностей і, так би мовити, шукати золоту серединку між різними менталітетами, тому ми все більше усвідомлюємо, який потрібний переклад для різних світів, щоб бути досяжними до людей з різними проблемами та менталітетом. З тих пір, на світових днях молоді: Рим, Торонто, Кельн, Сідней, серед молодих людей з усього світу зустрічаються ті. Які прагнуть вірити, які шукають Бога, які люблять Христа і прагнуть з Ним розділити спільний шлях. У цьому контексті ми запитали себе, чи не повинні ми прагнути до перекладу катехизму католицької церкви на мову молодих людей і написати його словами, які пронизують їхній світ? Напевно, те, що написав папа, вдалося це реалізувати, адже. Зустрічаючи молодих людей навіть за кордоном, зокрема, навчаючись в Польщі, в багатьох парафіях практикується власне вивчення, юкатується, допомагає молодим, молодим людям дійсно поглиблювати і пізнавати їхньою мовою вчення католицької церкви. По-четверте, те, що говорить папа у вступі, те, що церква, яка організовує світові молоді, Тобто можна це окреслити та, як таку широку катехезу, не тільки зосереджується на таких е, поверхневих емоціях молоді, так? Бо, бо часто можна так оцінити, як відбувся, наприклад, день молоді. О, було дуже класно, супер! Ми співали, танцювали, було весело. Натомість папа звертає увагу на щось дещо глибше. Він хоче дати фундамент для молодих людей, і він пише про це так. Ви повинні знати, звертаючись до молодих людей, у що вірите. Ви повинні знати свою віру з тією точністю, з якою фахівець інформаційних технологій знає усю систему комп'ютера. Ви повинні знати так, як музикант знає свою частину музичного твору. Тобто, папа. Хоче пройти далі, не тільки зосереджуючи на емоціях, але показуючи основний фундамент життя християнина. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. По-п'яте, церква свідома того, на які спокуси, сучасна, з якими спокусами сучасна молодь зустрічається. І що вона повинна, власне, як реагувати на ці спокуси, як з ними боротися. І папа Бенедикт говорить про те, що вивчення катехизму, заглиблення у віру, власне, допомагає в тому, щоб протистояти спокусам. І він про це пише так: так, ви повинні бути набагато глибше вкорінені віру, ніж покоління ваших батьків, щоб могти протистояти проблемам і спокусам цього світу. Ви потребуєте божественної допомоги, якщо не хочете, щоб ваша віра висухла, як крапля роси на сонці, якщо ви не хочете піддатися спокусі споживатства, якщо ви не хочете, щоб ваша любов потонула у порнографії, якщо ви не хочете зрадити слабких і жертв жорстокого поводження та насильства, святіший отець власне, зауважує, що сучасна молодь не тільки потребує катехизму, але е, цей підручник, е, це синтез має власне, настільки зацікавити молоду людину, щоб вона почала жити глибоко своєю вірою, щоб вона формувала своє життя згідно е, правил Євангелія, е, щоб вона насправді е, розуміла, ким є людиною, е, що вона є людиною і до чого вона покликана через. Ісуса Христа. Тому Папа е заохочує молодь власне в цих словах, що я згадав з самого початку. Тому я прошу вас, вивчайте катехизм за завзяттям і пристрастю. Пожертвуйте на цей час, досліджуйте його в тиші своєї кімнати, читайте разом. Якщо ви, друзі, об'єднуйтеся в групи і навчальній мережі, обмінюйтеся ідеями в інтернеті. У будь-якому випадку залишайтеся в діалозі зі своєю вірою. Папа Бенедикт не боїться вимагати від молодих людей, щоб вони дійсно були спеціалістами в правдах віри, так, не боїться цього, тому що хоче показати для молоді щось більше і глибше, тому що хоче так показати, що світ часто є досить поверхневим. Натомість віра, це щось, це щось особисте, це щось глибоке, це особистий контакт з самим Господом Богом. Світ, як говорить сам папа, сьогодні через рекламу показує багато різних моментів, щоб зацікавити молодь. Але і часто ці реклами досить атракційними. Але папа дає іншу альтернативу. Він показує, власне. Катехизм, тобто саме Юкат, молодіжний катехизм, що він є також відповіддю на проблеми сучасного світу, на проблеми молодих людей, які дійсно щось у своєму житті шукають. І нарешті папа говорить про те, що Юкат є конкретним знаряддям для євангелізації, особливо молодих, молодих людей, тому що він пригадує про добру новину. І він говорить, що розуміє молодих людей і те, що, що діється в їхніх серцях, коли вони зустрічають самого Ісуса Христа. Тому що коли людина зустрічає Христа, коли зустрічає правдиву любов, зустріч цієї любові вона мобілізує, мобілізує до того, щоб ставати дійсно новою людиною. А з іншого боку, папа також говорить, що катехизм він виховує, виховує, щоб ставати щораз більшим. Свідомим, свідомим християнином. Це таке коротке обговорення власне, вступу до «Юкату». На завершення хотів. На завершення, так. на завершення хотів би також представити саму фундацію, яка повстала після видання ЮКАТу. У 2012 році в Німеччині в місті Аусбург постала така фундація, яка називається UCAT. Вона має свою сторінку в інтернеті, котра носить назву так само, як ЮКАТ, тільки ЮКАТОрг, ще додається. Вона відповідальна в цілому світі за видання, власне, ЮКАТУ різними мовами в світі. Ця фундація, окрім того, що видає ЮКАТ. Да, тобто катехиз для молоді. Вони також кощо, майже щороку видають також інші допоможні матеріали. Між іншим, вони видали для сповіді, на жаль, тут немає такий катехизм, який допомагає глибше молодим людям пізнати, чим є таїнство сповіді. Також вони видали молитовник для, для молодих людей на основі катехизму Католицької церкви. Який також допомагає, власне, поглибити чим є молитва. Стосовно інших таїнств було також видано, я маю на польській мові, таїнство щодо таїнства миропомазання. Тут, власне, є для катехитів і аніматорів, а також безпосередньо для молодих людей, котрі готуються до таїнства миропомазання. Було видано також святе письмо. Біблія для, для молоді, яка також допомагає з різними відносниками, коли ми поглянемо всередину, можемо знайти також відносники і, або пояснення, що, що означає даний фрагмент, або що означає дане слово. Також є цитати святих, які допомагають глибше, також читати Святе Письмо. Під час світових днів молоді у Кракові перед цими світовими дні молоді було видано також дукат, тобто суспільне вчення церкви. Як не тільки як потрібно вірити, а як цю віру потрібно реалізувати в своєму християнському житті. І остання новинка, на жаль, її не маю, Єпископ Радослав має, тому що він був на Світовій зустрічі сімей, котра відбулася в Ірландії, було видано ЮКАТ Кіц, тобто для дітей. Як катехізувати дітей? Така допомога власне для катехитів, а також для, для, для дітей. І власне цим займається ця фундація. Яка готова також на співпрацю з різними країнами, щоб вони видавали власне своєю мовою е, даний катехизм? Е, на жаль, як з самого початку отець Сергій згадав, я про це говорив українською мовою була спроба видати цей катехизм, ЮКАТ. Е, комісія у справах молоді греко-католицької церкви навіть розпочала переклад. Але коли дійшла мова е, стосовно літургійної частини. Вони запропонували, щоб перекласти власне, вставити в ЮКАТ літургію східнього обряду. Однак, видавці, котрим належить авторське право, на це не погодилися. Вони сказали, що тільки має бути латинський обряд, і на цьому робота завершилася. Вони вже це не продовжують. Натомість хочуть видати катехизм греко-католицької церкви для молоді. Тому, напевно, таким підсумком цієї моєї доповіді є таке запитання, коли в Україні перекладуть ЮКАТ, щоб сучасна молодь могла також в нас в Україні вивчати. А також не тільки для молоді це є допомога, але напевно для самих катехетів, котрі співпрацюють з молоддю. Бо ми сьогодні шукаємо багато різних моментів. Де знайти, що приготувати, на що опиратися. Насправді, коли церква щось пропонує, і це насправді в інших країнах реалізовується, ми можемо це використати для себе. Дорога перед нами. Так що маємо надію, що можливо колись повстане. Тільки питання, коли. Дякую за увагу.